Всім привіт! Всім доброго раночку! У нас сьогодні раночок добрий. Добрий, тому що сонце на вулиці. Тільки я була пожалілась, да, оце як до батьків ішла, коли вчора ж, мабуть, що нема геть зовсім сонечка. І сьогодні в нас таке ясне небо, сонячний день і тепло на вулиці. Знаєте, зразу хочеться йти десь гуляти. Ой, але мені треба зараз замаринувати м'яско. У мене тут реберця. Ось я їх помила рушничком, промикнула. І зараз замариную, а тоді запечу. От. Зараз покажу вам, яким маринадом мариную я. От. Може хтось і знає, а може хтось і не знає, може комусь і знадобиться цей маринад. Я таким маринадом мариную. Таким маринаді можна і крильця маринувати, і курицю маринувати, от, і свининку, все, що хочете. Зараз покажу. Цей маринад нічого складного геть зовсім немає. Додаю через чеснокодавочку, вичавлюю, ну, хто скільки хоче. Я взяла, у мене тут 4 невеличких таких зовсім маленьких зубочка. І ви знаєте, цей раз була купила в магазині чесник, а він такий, ну, ніякий. Ну, в ньому ні запаха, ні вкуса. От. Тому це взяла аж 4. Якщо чесник гарний, там можна 1-2 зубчика, хто скільки любить. От. Ну, я взяла, у мене то якраз там 4 невеличких зубчика чеснику. Так, тепер сюди додаємо. Все опційно. У мене немає тут чітких якихось пропорцій. Соєвий соус. Ну, десь візьму ось 1,5 ложечки. Буде достатньо. Так, тепер сюди. У мене така до м'яса приправа. Ось теж додаю сюди. Тут все, всякі травки, муравки. Так. Потім додаю. Ось у мене домашній томат. Якщо у вас немає, можна якийсь соус томатний. Ось пару ложечок цього томату сюди додаю. І ще сюди треба мені додати меду. Щоб ложку не замазувати. Ось десь ложку меду. Добрий медок. І все це діло розмішуємо. А, і трішечки треба додати сюди олійки. Отак. Оце такий маринад. Все перемішали. І маринадик готовий. Далі все просто. Я його ще трішки підсолю, тому що там не так багато соєвого соусу, що може бути малувато. Тому трішки ще підсолю. Ось такі реберці. Оце у мене. Це брала на борщ, та так у мене борщ і не вийшов у мене зварити. Думаю, я їх запечу. Я таке люблю. А тепер беру щіточку і це все діло гарнесенько, прям так товстенько, треба з усіх боків обмазати. Обмазати, завернути в плівочку і хай воно собі маринується декілька годин, як мінімум. Можна таке зробити на ніч. От. А тоді тільки поставили в духовочку, запекли. Буде краса. Отак.
тортики загорнути. А тоді як запікати, спочатку запікати закритим, а в кінці там хвилин на 10 відкрити фольгу і запекти до рум'яної шкуриночки. Дивіться, яка в нас краса на вулиці, сонце. Знаєте, вже як сонце, значить уже й краса. Хоча ж такого нема нічого, сирість, все, але ж сонечко і гарно. Треба, мабуть, деньку зараз схвалувати та підемо на вулицю прогулятися. А то йому тут сумно, до школи нема що робити. І він починає, то йому в телефоні сидіть, то в телевізорі сидіть. От. А зараз, мабуть, заберу його та підемо прогуляємося трошки на вуличку. По магазинам походимо. Нас, ну, якби, а між магазинами то ми ж на вулиці ходимо. Ми за кашлі, опять, за мої кашлі. Ой, ви так не переймайтеся, то в мене, знаєте, таке враження, що всі так хвилюються за мене. І мені ж знову такі, от і підіть до лікаря, підіть до лікаря. Та все, з чим мені йти до лікаря? Ну, з чим вже йти до лікаря? У мене нема ні температури, нічого. Залишилися, у мене хронічний бронхіт. І тому я завжди після хвороби, я довго, це особливо, коли в мене кашель, я довго ще кашляю. Ви на це не звертайте уваги. Я просто ж, ну, бачу, я ж свій організм знаю вже. І аби ще, знаєте, тут я була впевнена в тому, що у нас лікар такий, що ти підеш і тебе вилікують. От. А в нас такі лікарі, що підеш, то тебе в могилу загонять. Тому й не хочеться лишній раз до них іти. Вже йдеш тоді, коли в крайньому випадку. От. У мене крайнього випадку немає. Тому прекрасно воно в мене пройде і все. От дивіться, Альона ходила до лікаря, так, бо їй треба був лікарняний. От, і що вона? І по призначенню вона все пила. Я захворіла від Альони, я пила все те саме, що призначала лікар їй. Все те саме. Альоні ще робили гарячі уколи. І вона і після них навіть ще кашляла. І досі ще підкашляє. Хоча ще пройшло більше місяця. Так що це зараз такий вірус ходить, що всі кашляють. Вон в мене і писали коментар, теж хтось писав мені, що перехворіли всею сім'єю, кашляли місяць і нічого не допомагало. Ви розумієте, чого мені, що мені може призначити лікар те, що я не пила? Я ж вже дівчинка не маленька, розумієте, прожила вік уже, да? І я вже знаю, якби, чим вони лікують. І свій організм я знаю, то ви не переймайтесь, все нормально. Підкашлює, пройде. Нічого страшного не буде з цього. Так, все, м'яско замаринувала. Вже можна, досохли мої коси, можна їх прибирати. Не можу я з такими оце, з розпущеними ходити довго, вони мене нервують. Можна їх заплітати та, мабуть, зберемося та підемо з Дінькою на вулицю. Пройдемося. Я хочу ще просто піти подивитися. У нас є магазин тут такий, обув на шару називається. Ну, там недороге взуття. От, і, але воно там, ви знаєте, доволі якісне. Я якось раніше там все время купувала обувки. От, і вони в мене носилися, такі, знаєте, неубиваємі були. А це у мене ботинки, вони білі. А на таку погоду, як оце грязюка, і це тільки кожен день їх мий. А от, і якось, то під білу курточку, в мене білі ботики. А от, а це ж хочеться під чорну, хочу піти подивитися. Якщо щось, може, сподобається, то може і куплю. А ні, то буду в білих, що ж, буду тоді кожен день мити. А от, а зимові сапожки в мене чорні, але в них жарко. От, наприклад, я в таку погоду, як зараз оце в нас, я навіть не знаю скільки, вчора було 6 градусів тепла. В таку погоду я в зимових не можу ходити, мені жарко. Так що, підемо з ним зараз прогуляємося, він, звісно, не хоче. От, а я заставляю. Та заразом візьму 5-літровочку та зайдемо купимо водички. Ну, в общем, підемо зараз по вуличці ходити. День я вже по всім кучам. Странно, день, дивися, ще Новий рік не пройшов, а ялинку вже викинули. Ага. Обично після Нового року скрізь ялинки стоять, а це вже стоять. Зараз. Ай, сонечко, так гарно. Прямо аж душа радується. Так гарно. Боже, тут скільки було снігу, пам'ятаєте, я вам показувала? Нічого нема, все розтало.
Я з баклажкою, щоб тоді водички набрати. Ну, нічого, походжу з пустою баклажкою. Зараз з Зінькою походимо скрізь. Погуляємо. Ой, так гарно. Прям прелість. Зараз подивилася, не так то й тепло. Ну, зараз скільки? Ще 10 нема, близько 10. І зараз у нас 3 градуси. Але тихо, вітру нема такого, знаєте, великого. І прямо гарно. Навіть ось в цій шубці, в мене ж ця шубка, вона ж без підкладки. І в ній не холодно, взагалі не холодно. Вона така, до 0 градусів, ця шубейка. Ми вже вдома. Що ви думаєте, ми по магазинам погуляли? Ні. Ми погуляли по секонд-хенду. Це я казала, що я в секонд-хендах, ну, якби, не хожу, я в них не вмію вибирати. А це, ви знаєте, я вам казала, якось була, що в нас закривається магазин «Траш». І в нас магазин цей закрився, і там відкрився секонд-хенд. Такий, цієї, якби, це сеть, типу, як у нас річка, такий секонд-хенд. Я не знаю, чи він ще є, чи нема. І це відкрився. У нас такий є в центрі. І мені розповідали, що він дуже хороший, типу. Ну, я була туди якось зайшла, і знаєте як, в секонд-хенді треба жритися. А я туди була, зайшла, ну так, проглянула по вітринам. Та думаю, що там вибирати, господі, тряп'є одне висить. Та й пішла. От. А це ми якось були з Альоною балакали, а вона каже, що Денісу б треба подивитися речі для дому. От. А тут же ж якраз він зі мною. А сьогодні останній день. І ціна в секонд-хенді по 42 чи що гривні. Ну, знаєте, що даром. І я така Денісу кажу, Деня, давай зайдемо. А він у нас, я знаю, що він же ж так не любить по тих по магазинам ходить, знаєте. О, а тут Деня як включився в поїзки собі штанів. О, я сам буду вибирати, каже, такі прикольні. Ну і коротше, звісно, за таку ціну ми набрали 2 пакети. 2 обичних таких продуктових пакети всього. Він там навибирав і 3 штанів собі, таких спортивних, знаєте, дома ходити. І ковтинки, там, не знаю, 3 на флісі, 3 без флісу, чи скільки. Я навіть не знаю, скільки всього там. І потім, що там ми ще йому взяли? І тоненькі ковтинки, і 2 піжами взяли. Коротше, понабирали всього-всього. А в мене ще мама просила, теж каже, доця, якщо буде гарний теплий халат, то, каже, візьми мені, бо вона ото мерзне, як морози великі, в них в хаті тоді прохладновато, і вона і спить в ньому. Та, каже, ти візьми мені. Ну, я, коротше, ще й вибрала халата її. Коротше, халат вийшов на 30 гривень. От, зараз я ось одягну, вже все зроблю, вкину, хай смажиться. Вам покажу, скільки ми всього набрали. Дуже багато. Це Дені ж прийшли, та я ж бігом готую в школу. Він оце в нас омлетики гарно їсть в школі і поїдає. Але, каже, Альона, трохи залишається, бо я йому робила з 3 яєць. То, каже, трохи залишається. Ну, говорю, я буду з 2 робити, щоб він їв. А воно, яйце, сир, воно тримке, з сосіскою. В общем, оце так. Коротше, я на 150 гривень, чи 153 гривні, щось таке. Собі, правда, нічого не брала, але на 150 гривень я набрала кучу всього, прям кучу всього. І людей повно. А це ж у мене тут поряд. О, думаю, треба буде закажувати. А це в них сьогодні останній день, а завтра новий завоз. Але новий завоз, коли то по 221 гривні, а це ж останній день.
Ну, в общем, оце таке. Оце ми так з Дені сходили. А тоді виходимо, я кажу, о, Деня, вже 11. Вже пора додому, бо вже в школу скоро. Та зараз поставлю все це діло, ну, постираю, в машинку позакидаю. Так, все, хай смажиться яєчня. Зараз покажу. Оце ми набрали Денису. А оце такий халат ще взяла мамі. Ну, це ж такий тепленький, звичайний теплий халат. О, і він, я подивилась, він без п'ятин, без нічого. Ну, такий ось теплий халат. Оце він вийшов 28 чи що, з копійками гривень. Ну, 30 гривень, грубо. О, то чого ж його не взяти? Довгий, гарний. І Денісу понабира. Боже, Деня, уже, знаєте, я ніколи не думала. Він у нас взагалі такий дуже спокійний до всякої одежі. А тут побачив собі теж халат банний, але він взагалі в такому ідеальному стані. Банний халат Марвел, такий м'якесенький. Я говорю, Деня, це після ванни вдівати. Він, я буду. Візьми мені. Коротше, і такий йому халат. Коротше, понабирала всього-всього. Ну, за таку ціну просто смішно. Знаєте, мабуть, отакий тільки халат, як мамин, він коштує новий, там, я не знаю, скільки, 1000 гривень чи скільки. От, і Дені, напевно, теж гривень 508. Я навіть не знаю. Ну, та тут всього на 150 гривень. Ну, коротше, сходили в секонд-хенд. Денісу понабирала дуже багато всього. О, так, все, тепер буду займатися, посуду помити трошки, буду ставити стірку, Деніса в школу собирати, а води ми так і не купили, тому що в мене були дві руки зайняті, проносилися з баклажкою, ну вже думаю, може завтра, в мене ще є там вода. Я вже відпрацювала і зібралася, вже зараз вділася, хочу піти сходити, я ж таки так воду собі не купила, і в мене зараз перерва, аж до 5:30 вечора є час, і думаю, піду трошки прогуляюся, мені треба купити водичку, і треба ще ополіскувач купити для, ну, для білизни. Тому, а зараз поставлю те, що я маринувала м'яско, поставлю, хай собі поки печеться, он там на 40 хвилин поставила, от, і піду. І піду, якраз поки прийду, воно спечеться, я тільки тоді його розкрию, щоб до румяної шкоринки запеклося і все. Зараз поставила на 40 хвилин, а зараз скоренько тут пробіжуся по району, докупую те, що треба, от, і все. Я вам не показувала, у мене ж тут ці огірочки, але такі вони нещасні, знаєте, такі тонесенькі, такі якісь нещасненькі. Ну, цвіте воно навіть один. Це два огірочка у мене тут. Ой, так гарно на вулиці, знаєте, таке відчуття, наче березень місяць, і вже скоро весна. Дуже гарно прям. Хочеться прям гуляти по вулиці. Так, ну що, іти по магазинам пробитися вже, тому що вже вечір, вже скоро потемніє, що тут зараз. В 4 години вже почне темніти. Так що зараз скоренько пробіжуся та й додому. О, якийсь вітерець піднявся. Не було зранку. Оце якийсь вітерець. О, а баклажку й забула взяти на воду. Оце Таня. Так, я вже в ділікаті, ну і зайшла подивитися ополіскувачі ці всі. А, ну, тут такі якісь оці лілу, то я їх навіть і не знаю, що. Ну, я дивлюсь, що ось мене обрадувало, то це ось Ленор по акції дитячий. Я його люблю, ось великий, дивіться, 2-літровий.
170 гривень. І так само і Сілан от зараз по 170 гривень знижка. То, мабуть, я візьму цю зараз здоровецьку Лінора і буде мені щастя. Тут теж уже таке все новорічне. І іграшки, дивіться, які прикраси, ялинки. І такі ось маленькі прикольні ялинки на стіл ставити. 98-90. Іграшок всяких різних. Дзвіночки такі. Все до Нового року. І викрутки тут. Ну, до речі, викрутки, які прикольні. Знаєте, так як я живу одна, то я теж на це звертаю увагу. Бо бува кинешся, там треба якусь, а вона в мене така якась поганюча. То я теж на них дивлюся. Це зробила навіть тут відділ, я її не бачила, для автомобілів. Подарунків мільйон штук всяких різних до Нового року. Так, наполіскувач я взяла. Що мені ще треба? Я навіть ще й не знаю. О, якась кава нова. Арабіка, Кубан. Кубан. Рецепт Куби. Кубінська якась 200 гривень. 225 грам. Ну, ось теж ціни такі, от на отакі. Ось 240 гривень по акції. Це такі самі ціни, як я і замовляю там. Бразилія, Конквіста, Ріму. Теж дорога. Долмейр 353. Мені Долмейр, вона теж подобається. Це німецька кава. Родома жовта, це взагалі 456 гривень. Так, сьогодні у нас такий огляд по магазину. Боже, м'ясі всяких, якого чого хочете. І дивлюсь, навіть тут вже в нас стали робити, це ж робили такі всякі ковбаски. Оце навіть стали робити, вони котлети, тефтелі, замариновані шашлики, ось всякі рулети з-під черевини. М'яса всього повно. Окорок свинячий 174 гривни, це за дочок. Биток телячий 310, лопатка теляча 252. Биток свинячий 206. Мені наче трішки впали ціни. Тому що ще ось недавно були ребра, ось точно я пам'ятаю, ребра були по 225. Зараз ребра свинячі 179. Трохи ціни впали в нас. Добрість індича я раніше брала, була по 140, зараз 189. 60. Такі ціни. А, ось олідловський такий медвідь. Я купувала в Польщі, такий Денісу привозила. Там він був 18 злотих. 18 злотих – це десь 160 гривень. Тут 266,80. На 100 гривень дорожче за доставку. Ой, так пахне в магазині, страшне. Там ото кулінарія, щось жарять, печуть, дуже пахне. О, олія оливкова, 200 гривень в літр. По червоному ціннику. У мене наче і є, ну така ціна. 194 гривні. Взагалі іспанська, дуже гарна ціна. Ну це не, я так розумію, що це не екстра віджину, це мабуть це що для смаження. Рафінована з додаванням олії, а оливкового першого. Да, так, це не екстра віджину, то така ціна. Ходила в магазин, прогулялася. Вже й на вулиці якось сіріє, вже почало темніти. Хоча зараз вже ж не пізно. Якраз в магазин зайшла, була повітряна тривога. З магазину вийшла, відбій повітряної тривоги. Ну і слава Богу.
От, так що все, йду тепер додому. Йду додому. Прийшла додому, а тут такі аромати. Я ж духовку залишила, і вона вже виключилась. Ну я включила на 40 хвилин, це мене 40 хвилин не було, вже майже на вулиці темно. Ой, воно саме і відкрилося, як по закону, і саме і підрумянилося. Ой, яке красиве. То я його вже не буду ставити допікатися, чи поставити ще, хай трішки зарумяниться. Бачите, яке, да? Гарнюче прямо. Поставлю ще хвилин, поки духовка гаряча, хвилин на 10. І включу, мабуть, оцей гриль. От. Оце, мабуть, у мене гриль. О. Для шкуринки. І хвилин на 10 буквально поставлю. Все, воно більше допечеться, буде красивіше. Фух, так а скільки це часу? А, я поставила годинник на зарядку. Іду, ви знаєте, у нас у під'їзді купили квартиру, ну, буквально ось недавно. От. А я знаю, що там жила така бабулечка в нас, ми її називали графіня. Така підпольна кличка в неї була, тому що вона завжди ходила, така, знаєте, в шляпочці, така з рум'янами. От. І, а я її чому якби, ну, звертала увагу, бо вона колись з мамою працювала разом. От. А це ж дивлюсь, що її давненько не видно було, а це дивлюсь, що її квартиру продали. От. І я це в сусіда розпитала, кажу, де ж вона ділася? Він каже, померла вона ще, каже, в серпні. Бачите, я й не знала. Я кажу, Боже, кажу, скоро нас тут із старожилів майже нікого не залишиться, квартири продаються, отак життя йде, бо заселялися сюди, коли це ж я тут живу, мабуть, років із 6. Ну, то у мене був період тільки, коли я як заміж виходила, то сюди з'їжджала, батьки тут жили, от, ну, а тепер вже я тут живу. От, так що, але ж, а живу я на 5-му поверсі, а сусід сміється та й каже, бачиш, каже, а ті, що на 5-му поверсі, вони довше живуть, бо в мене сусідки вже 83-й рік, це тому, що каже, бачиш, що каже, робить 5-й етаж животворящий, тому що треба двигатися, ходить, ну, побільше ходить і тренування, Ой, посміялися, але ж таке життя, так. Да. Тільки то того нема, то того нема. О, так що це таке. Ну нічого, не будемо грустним, як то кажеться. Все, я перевдягатися і вже піджидати клієнтку і буду працювати. Все, я нарешті допрацювала. Допрацювала, то я сьогодні так особо багато і не працювала. От, і заразом це вже фрізер простерилізувала. От. І на сьогодні, мабуть, все. Ой, на сьогодні, мабуть, все. Ой, зараз штатів поставлю. О, ви знаєте, коротше, була в мене тільки що клієнтка. Прийшла і каже, Таня, мені треба від тебе совет. Ми, каже, хочемо з сім'єю поїхати на відпочинок. І, каже, не знаємо, куди краще поїхати, в Термальники, в Берегово чи в Косино. А я, каже, своїм кажу, так, Таня все знає, я в неї спитаю. А я кажу, так, а що тут думати? Кажу, зараз сама все подивишся, поставила їй відео. І поки ми нігтики робили, вона передивилася всі відео. Я їй ще показала, говорю, якщо ви будете в Берегово, то, кажу, поїдьте, відпочиньте в Мукачево, в аквапарк, такий чудовий аквапарк. Показали відео ще й аквапарку. Ну, коротше, вона все передивилася, каже, Боже, як гарно, що є оця куча інформації. От. Я сама, знаєте, така з задоволенням іноді передивляюся ці відпочинки, тому що ця буденність вдома, вона це замучує, угнітає.
От, а от ці відпочинки, вони дарять якусь насолоду і радість в нашому житті. То а так як, ну, вже там не їздив, да, відпочивати, то можна подивитися, і так зразу на душі легше стає. От, в общем, це таке. Все, на сьогодні закінчила я вже, та вже і часу, мабуть, годин 7, початок 8, навірно. От, і буду я відпочивати, зараз відео змонтую. Та й все, завтра деньки у мене не буде, бо завтра Альона його веде, вона відпросилась там з роботи і поведе його на профілактичний огляд в стоматологію. Так що його завтра у мене не буде, завтра у мене вихідний від Дениса. От, а щось з роботою, а щось гляну, я навіть і не пам'ятаю, що у мене там. Ой, що у мене на завтра. Ага, на завтра у мене троє людей, одна на 8 ранку, тоді буде перерва до 4, і на 4, і на 6. О, так що, ось такі у мене на завтра справи. Трішки працюю, трішки відпочиваю, не знаю навіть, що завтра робить в цей відпочинок, побачимо по погоді, яка буде погода. Якщо погода буде гарна, може кудись сходить. Я вже так, знаєте, просто сходить десь прогуляться. Не просто по магазинам, а десь просто сходить прогуляться. Ну, побачимо, яка завтра буде погода, бо не дивилася ще, яка погода. Все, на сьогодні все. З вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.